Доброго ранку, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Чергова серія фільму. Значить, ми високо в горах. Я тут не був тиждень часу. За тиждень часу майже нічого не змінилося позитивного. Значить, пройшов я лісом вже хвилин 50, я не знайшов жодного гриба. От що вирішив глянути на потравах, минулого разу я хоч тут знайшов 4 грибочки білих. І от трави мене порадували. Я знайшов 2 молодих грибочка. Це вже плюс. Я вже думав, буду збирати маховички, заморожу, а зимою будемо споживати, хоч я не такий дуже любитель грибів поїсти, але десь раз у місяць можна поїсти з вареною бульбочкою. Рибочки в сметані. Так, показую вам білі рибочки, які я знайшов. От тут саме на цьому місці цього року я ще знаходив. От. Один молодий грибочок. Оу. А от його брат. От за тиждень часу вони отакі виросли грибочки. Братик. Ну, переді ще пару місць. Подивимося, може щось знайдемо більше. Ну, поки що так. І то добре. Поки я витягував сумку, дивлюся, там ще один позитивчик. От він сховався. Його не дуже видно. О, то не один. То 2 гарні братики. Що? Будемо рахувати, що я вже норму виконав. Та, яка була тиждень назад. Нагадаю, я тоді знайшов 4 грибочка по травах. О, які чудесні грибочки. Ось які Карпати осінню. Ну, а ми продовжуємо пошуки білих грибів, яких не дуже густо. Ось черговий позитивчик. Він виріс. Така смарічка. Маленька і більша. Ну, скільки років? Раз, два, три, п'ять. Одній 5, другий 15, певно. Або 13. А коло них от такий о позитивчик. Виріс. О. От ми його здобули. Ножка тонка, грибочок літній. От покажу, ще один грибок сховався в травичці. Що його от ледве видно. От такой. Тут ух, який грибочок гарний. Ух. Годі його вирвати. Вирвав. Отакий вон.
Арменький. Це шостий грибочок. Залишаємо цю полянку, ці отрави. І зараз метрів 800 перейдемо на іншу поляну, ще глянемо, що там діється з білими грибами. По дорозі ще знайшов один позитивчик. Оце в нас мухомор. Тут маленький мухомор. А це наш позитивчик. О. І не один. Так. О. Такі о. А тут вже примерз. Змерз той позитивчик. Добре. Зайшли ми на другу поляну. Зараз подивимося, що тут робиться. А ні, є ще один варіант, що третя поляна. Я там давно не був. Можемо переїхати і туди. Так, ну але перше подивимося, що тут робиться з білими грибами. І так пройшлися ми грибними місцями. І не знайшли жодного гриба. Так що будемо прямувати до машини. По дорозі можливий варіант, що ми десь якогось білого знайдемо. Ну, призупинимося принаймні на муховиках. Так що вперед. Схожу до машини, а тут біля чох по дорогу. Ось такі о. Є. О. Ну ясно, що ми його торбинку. По дорозі до машини, от ми ще знайшли ось такого білячка. Ось такий він є. Ми збирали муховички. А в тому обірку біля потока. Правильніше потічка. А я думав білячок. А то що у нас таке? Білячок, але він гнилий. Ну, хай плодиться. Отак воно. Так що ще трохи позбираємо. От мені здається, там вобіли. Ну, мусимо підійти. Або муховичок. Скоріше всього муховичок. Не білий. Так воно є, то є муховичок. Добре. Той красичок мене чекав. Ой, який рибочок. Годі вирвати його. О, такий вобін з вигляду. Це ще один грибок нас тішить. Ох, грибочок. Ось такий він є. Не знаю, що то є, але стільки разом саламандрів я не бачу. Дивіться. Ящерка одна. От друга, от ще дві. От. От ще є. От ще є. Це я бачу вперше, то в них. І краска в них інакша.
Ото во, хребет жовтий, а тут хребет чорний. А тут бока чорні. Ну є різниця. Є різниця. Скільки ходжу по лісах, по одній бачу, а такого я не бачу. Добре. Тож на завершення такий о грибочок. З вигляду він вроді непоганий, але щось почав гнити. Дивно, але то ще можна знайти таку купочку молодих грибів. От я вам показую. Гриби молоденькі. Тут ще четвертий маленький, а той три молоденькі білих грибочка. Отакі вони. Зайшов я на третю поляну таки перевірити. І от знайшов я білих грибочків. Грибочки вже дозрілі. От вони які. І тут два. Два грибочка, як вони так зрослися. Ну, ось один який. І от. О. І от другий. Так. От такі во грибочки. Пройшли ми пару місць, більше грибочків нема, тобто на цій поляні знайшов два гриба, вверх я вже не піднімався. Курсуємо зараз до машини і прямо додому. А ще по дорозі зробимо завершення. І завтра буде інакший день, інакший ліс. Так що... Будемо чекати завтрашнього дня, а заключення впереді. Заїхав на завершення, а тут такий грибок біля чого, біля самої дороги. О. Люксний. От і завершився черговий день грибарства. Затратили ми часу 5 годин. 5 годин часу, ну багато часу забрали маховички, треба було зрізати, знайти, зрізати і тому подібне. Так, ну результат, ну я думаю 3 кілограма білих є, от я показую які білі, ну і маховичків є трохи. Попробуй, може, замаринувати. Такі во білі, гарненькі. Ну, а вам бажаю повних кошиків грибів, а також добра, злагоди, любові, терпіння, мужності і мудрості. Головне, не хворіть. Бережіть природу, бо ми від неї залежимо. Не світіть в лісі. Потім неприємно навіть вам самим буде зайти. І пам'ятайте, що гриб очищує повітря, не копайте його. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. Хай ваші всі побажання повернуться до вас сторицею.